Служба безпеки України продовжує викривати колаборантів та зрадників, які співпрацюють з агресором у тимчасово захоплених регіонах України. Кіберфахівці СБУ встановили керівника підконтрольного РФ інтернет-провайдера із Луганська. Зловмисник співпрацює з агресором на тимчасово захопленій частині України. За даними слідства, він забезпечує безперебійним інтернет-трафіком так звану Луганську митницю, яка нині підпорядковується РФ. Протягом лише минулого року він уклав низку договорів на надання доступу до мережі інтернет. Встановлено, що компанія була заснована в листопаді 2022 року та зареєстрована на території так званої ЛНР за законодавством держави-агресора. Її власником є 61-річний уродженець Луганська. Менеджмент його компанії на тимчасово окупованій частині Східного регіону регулярно сплачує до окупаційного бюджету Російської Федерації податки та збори. Іншим зрадником виявився мешканець міста Єнакієво, що на Донеччині. Від початку повномасштабного вторгнення він вступив на службу до одного з підрозділів військової комендатури так званої ДНР, яка є територіальним органом військової поліції, входить до складу ЗС РФ. Як становило слідство, зловмисник надавав допомогу Російській Федерації у проведенні підривної діяльності проти України. Зокрема, здійснював контроль над правопорядком і військовою дисципліною в окупаційних підрозділах у взаємодії з МНС РФ, виконував поставлені завдання щодо цивільної оборони та забезпечував паспортний режим і охорону громадського порядку. Наразі слідчими СБУ одному із фігурантів повідомлено про підозру за частиною 1 та 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, іншому – за частиною 4 статті 111 прим. 1 – це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Триває слідство для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення до відповідальності осіб, які переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва органів прокуратури.